120-та бригада ТРО розгромлена, родичі військових не можуть вийти на зв'язок з бійцями. А у командування бригади колосальні втрати називають фейком. У Торецьку ситуація на межі. Росармія вже зайшла у місто. Про головні новини з передової говоримо просто зараз на каналі «Сейчас». Закликаю підписатися, і ми починаємо. Тривожні новини з фронту. У мережі розгортається скандал. Родичі бійців 120-ї бригади ТРО б'ють на сполох, заявляючи, що її розгромили на передовій. Про це повідомляє сама бригада на своїх сторінках у соцмережах, але у дописі заявили, що всі ці меседжі є хибними. Мовляв, їх поширюють люди, які не володіють ситуацією. А чутки про розгром є брехнею та знаряддям в інформаційній війні проти України. Там кажуть, що один з батальйонів увійшов в складне та непросте зіткнення з ворогом, однак бійці не залишили позиції і продовжують виконувати завдання. А командування вже нібито направило підкріплення. Натомість рідні бійці упевнені, їх намагаються обвести навколо пальця. Далі дослівно. Брехня. Всі, хто причетний до вашої бригади, знають ставлення вищих командирів до бійців. Замість цієї писанини ви б краще робили справді потрібну роботу для збереження життя особового складу. Так от пише одна із користувачок мережі. Ну, все почалося з цього посту у Фейсбук, який 4 серпня з'явився на сторінці Альони Андрієвої. Пропоную цитувати головне. 120-й батальйон ТРО розгромлена 173-ця бригада. Із 400 чоловік залишилося майже 50. Виведіть солдат. В них немає ніякої вогневої підтримки. Ані артилерією, ані дронами. Техніка розбита. Контужених, поранених не лікують, на ВЛК не посилають. Запрет. Визивають, хто вдома з інфарктом на передову. Солдати тільки живою силою тримають майже здаті позиції. Кінець цитати. Автор пише, що генерали ТРО кидають солдат на смерть, а росіяни нещадно страчують військових і поширюють жахливі відео у своїх зет-групах. У дописах згадується, що місце дії розгортається у Донецькій області. Наразі невідомо, про який саме напрямок йдеться і що саме там взагалі трапилось. Однак важка, ба навіть критична ситуація у ці дні поблизу Торецька. Російські окупаційні війська зайшли до міста, про це повідомив воєнний журналіст Юрій Бутусов. Пряма мова. Загрозлива обстановка у Торецьку, ворог зайшов у місто та зачепився за околицю. Продовжує повільно, але постійно просуватися малими штурмовими групами. Їх б'ють, знищують, але у росіян резерви і вони мають тактичну ініціативу. Тож можуть концентрувати свої сили на окремих важливих ділянках і створювати там значну перевагу. Бутусов констатує значні втрати підрозділів 32-ї механізованої бригади, а ще він звинувачує командування ОТУ, а саме полковника на прізвище Лідовой, у тому, що той не ухвалює необхідних рішень і не бере на себе відповідальність. Наступ росіян на новій території України відзначає аналітичний ресурс Deep State. Згідно з оновленнями на мапі бойових дій, ворог просунувся у північному, Залізному на Торецькому векторі, Желанному, Сергіївці, Іванівці, біля Лисичного на Покровському. Сили оборони України змушені були відійти з урочища Ступки Голубовські-2 попід Часовим Яром. Важливо зауважити, що саме місто встояло, і наші воїни стабілізували обстановку і все-таки відкинули противника. Про це інформує військовий телеграм-канал «Бахмутський демон». Всього окупанти просуваються в Україні на трьох напрямках. Аналітики Інституту вивчення війни визначають тиск агресора на схід від Покровська, на захід від Донецька та в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей. За даними Генштабу Збройних сил України, на Покровському відтинку тривають бої в 10 локаціях. На Времівському напрямку відбито 2 штурмові дії противника в бік Водяного та Роздольного. А це бійці 32-ї ОМБР продемонстрували кадри ураження противника в населеному пункті Дружба. Нападник стирає турецьку агломерацію і за це отримує міцним залізним кулаком від сил оборони. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам значних втрат в техніці та живій силі. Минулої доби на той світ відправилося 1180 ворогів. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 31 бойову броньовану машину, 69 артилерійських систем, 24 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 68 автомобілів та 3 одиниці спецтехніки. На цьому я вам вдячна за увагу. Будь ласка, пишіть свої коментарі щодо почутого та побаченого, яка ваша оцінка ситуації. Залишайте, будь ласка, всі думки під цим роликом, ставте свої вподобайки та підписуйтеся на канал «Сейчас». А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Будьте з нами і продовжуйте перегляд.
Тепер це реальність. Зеленський підтвердив передачу F-16 Україні. Вони вже панують у нашому небі. Поки що ми отримали 10 одиниць із 79. Із США вже лунають заклики створити іноземний легіон з пілотів, які будуть теж літати на тих, які можуть передати додатково. Чи реальна ця ініціатива та коли надішлють решту винищувачів? Всі подробиці для вас за мить. Зараз підпишіться і вже поставте лайк. Усі кнопки унизу. Тепер обговоримо усі деталі. Отже, український лідер уперше підтвердив, що бойові літаки F-16 дійсно вже перебувають на території країни. Він нагадав, що Україна від самого початку Великої війни закликала союзників передати їй омріяні винищувачі, щоб захистити своє небо від атак РФ. Український лідер подякував партнерам і особливо країнам, які першими прийняли заявку України на поставку літаків – Данії, Нідерландам та Сполученим Штатам. Російський окупант дуже сподівався знищити нашу українську авіацію та ППО, нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього не допустили. І це справжній героїзм. Як пише CNN, Зеленський сказав, що не може прокоментувати конкретні бойові завдання і кількість F-16, які вже перебувають в Україні, але він зазначив наступне. Вибачте, будь ласка, але в будь-якому випадку партнери знають, яка кількість, поки що та кількість, яка є в Україні. Поки що та кількість пілотів, які вже навчені, цього ще недостатньо. Позитив є в тому, що ми очікуємо додаткових F-16. Позитив є в тому, що наші хлопці зараз, багато хлопців зараз навчаються. Тим часом в небі над Одесою вже промайнув F-16. Відповідне відео публікують місцеві медіа. А ось і фото наших красенів. Так вони виглядають, і на них вже є розмітка повітряних сил України. Нагадаю, у серпні минулого року, після кількох місяців лобіювання з боку Києва, США дали згоду на передачу Україні винищувачів F-16. Напередодні медіа повідомляли, що нібито перші повітряні судна прибули до нашої країни. Американський The Economist повідомляє, що до України 31 липня прибуло 10 із 79 літаків F-16. До кінця 2024 року Україна має отримати ще 20 винищувачів даного типу. Решта літаків обіцяні так званою коаліцією F-16 на чолі з Данією та Нідерландами. Перебуватимуть партіями протягом 2025 року. За словами Бена Ходжеса, колишнього командувача американськими силами в Європі, розчарування з приводу того, скільки часу пішло на доставку літаків в Україну, дуже велике. Однією з причин затримки з надання достатньої кількості F-16 для того, щоб мати вплив, він називає жалюгідну нестачу навчальних місць для українських пілотів – політичне рішення адміністрації. Також вплинуло й незнання пілотами англійської мови та складність літаків порівняно з МіГ-29 та Су-27. Американський пілот і полковник ВПС США у відставці Джефрі Фішер пропонує створити спеціальний підрозділ з пілотів-іноземців, аби допомогти Україні вибити ворога. Схоже, відбувалося раніше, коли американські громадяни, які мали льотні навички, літали від імені іноземних держав. Можливим варіантом є іноземний винищувальний легіон. Якщо це станеться, ми можемо досить швидко перейти з 20 українських пілотів до 120. Це іноземні неамериканські військові пілоти F-16, хлопці, які вийшли на пенсію і все ще мають тисячі годин нальоту на F-16 потенційно, переконаний Фішер. Українські експерти сумніваються у цій ініціативі, бо головною проблемою є як кількість переданих винищувачів, так і її нестача у самих американців. Головний редактор Defense Express Олег Катков пояснює, уявімо, що США різко змінюють свою позицію і додають необхідну кількість машин. Фізично, ось вам 128 машин без питань. Але тут виключно теорія, на практиці цього не буде. Тому що зараз у США критичний брак самої авіації, Конгрес проти списання машин. І те, що вони списують, це вже той мотлох, який навіть не завжди годиться, зауважив Катков. Колишні військові США попереджають, що потрібно бути готовим частину літаків втратити, адже цьому неможливо запобігти в умовах війни, вважає Роберт Гамільтон, полковник армії США у відставці. Далі цитую. Звісно, під час розрахунків потрібно буде врахувати можливості російської протиповітряної оборони, наземної та ворожих літаків, дальність їхньої роботи. Україна неминуче втратить деякі F-16. Це війна. Годі уявити, що жоден не зіб'ють, заявив він. Водночас варто знати, у чому ми можемо застосовувати винищувачі. Вони є багатоцільовими літаками.
Ними можна підтримувати з повітря військ на землі, так і допомагати ППО. Можна патрулювати небо, збивати ворожі літаки. Чи зможуть щось змінити на полі протистояння з РФ ці повітряні судна? Напишіть власні думки у коментарях. Підписуйтесь та ставте вподобайку. Побачимось!